მნიშვნელოვანი პროცესი დაიწყო 2005 წელს. და ეს იყო ბანკი და ეს ისეთაც ლაბის მაგალია და 2005 წელს. До свидания. Успехов вам. Чтобы... Чтобы... Тут розміщені військові бази з повністю забезпеченим військовим потенціалом, з градами, ураганами. І фактично вони можуть виконати агресію на Грузію, розбомбити, навіть не переходячи кордону. І ці бази розміщені звідси видно під тими горами. Оці, які ми бачимо, вишка недалеко звідси, це є база ФСБ, яка забезпечує нібито контроль над кордоном і цієї сторони. І, звичайно, це собі важко уявити і жахливо собі уявити, щоб таке майбутнє чекало і Україну. І, звичайно, це ставить особливо гостре питання для України, для Грузії, що треба зробити все можливе, щоб звільнити наші землі. Бо той стан, який ми бачимо тут, це фактично те майбутнє, яке хоче приготувати Російська Федерація для України. Скажіть, будь ласка, от зараз грузинська влада, на вашу думку, наскільки вона адекватно дає відсіч росіянам? Тобто частково там повернено авіасполучення, вже якісь контакти. Тобто от така політика умиротворення і намагання знайти якусь спільну мову, наскільки вона може бути ефективна? Ви знаєте, от теперішня грузинська влада планує зміни до Конституції, і одним з головних положень перехідних – це є інтеграція в ЄС і інтеграція в Євроатлантичний Союз. І я сказав керівникам Грузії, нашим друзям, що путінська Росія ніколи, за будь-яких обставин, не згодиться з таким зовнішньополітичним напрямком. В великій мірі всі ці дії спрямовані на те, щоб не допустити інтеграцію наших країн, і України, і Грузії, в НАТО, в ЄС. І тому, звичайно, я впевнений, що в гуманітарних питаннях необхідно шукати комунікації. І для грузинської влади вкрай важливо, щоб їхні громадяни, які опинилися за колючим дротом, а той колючий дріт фактично став символом путінської Росії тут, щоб забезпечити їх всім необхідним медикаментами, щоб забезпечити їх їжею. І говорять місцеві, що в тому напрямку люди просто возять їжу своїм рідним для того, щоб вони могли повноцінно харчуватися. Але в стратегічному, концептуальному плані я не думаю, що можливо домовитись з путінською Росією про звільнення територій. Тому що це суперечить всій логіці і всій філософії імперської політики Путіна. І я впевнений, що треба застосовувати міжнародні методи, міжнародні санкції, тиск на путінську Росію. І тільки шляхом тиску можна змусити Путіна покинути наші землі, наші країни. Як вони можливо до Донбасу такої колючки, щоб там її не було, можливо, якісь ці поліцейські місії ОБСЄ, що може нам допомогти Україні? Я думаю, що ключове виконання першого пункту угод про відновлення контролю над українським кордоном. Це і є ключове завдання. Спочатку припинення вогню, а потім відновлення кордону. Кордон може бути тільки по території державного кордону між Україною і Росією, і не може бути ніякого кордону всередині нашої країни. І ми будемо робити все можливе, щоб ніколи і ніяк цього не допустити.